Ідея створення алеї пам'яті героїв Небесної Сотні з'явилась саме в дітей, а вчителі підхопили її та допомогли в її реалізації. Висадка цих дерев для школярів стало цікавим та важливим дійством. Ми організувалися з учнями всієї школи. Нам було дуже цікаво, щоб в нас в школі існували такі дерева на честь Небесної Сотні. Нам дуже жаль тих хлопців, які загинули на Майдані. Ну так ідея організувалася. Ми домовилися з цією школою. Так. За ініціативи вчителів, директора, за допомоги їхньої зібрали кошти і зараз чекаємо цього моменту. Перед висадкою саду і місце, і саджанці освітили священики, які працюють з учнями Федьківської школи. Враховуючи значення майбутнього саду для громади та цих дітей, вони приймали участь в цій акції від самого початку. Реалізація не тільки просто так сталася. Тут грошові діти куся коляда збирали, діти колядували, ходили в вертеп і складали гроші. Тут також і вчителів приклалися для того, щоб зібрати гроші по класах, щоб їх, бо треба було саджанці закупити. Поїхали в село Чорний Потік Надвірнянського району і там закупили ці саджанці, які сьогодні якраз привезли для того, щоб їх посадити. Ну, але я думаю, що це дуже надзвичайно важлива подія для того, щоб у нашій українській історії, бо, на жаль, за часів незалежності нашої дуже мало посаджено, дуже мало відтворено того, що загинуло і знищено самою ж людиною. Вчителі допомогли дітям і в зборі коштів на придбання саджанців, в їх доставці та висадці. Школа буде слідкувати за садом та доглядатиме його, щоб праця дітей та громади, що долучилась, не пропала намарно. На протязі цього тижня кожен саджанець буде оборожено окремо, буде доглядатися кожним класом, кожен клас буде мати певні кількість саджанців і будуть їх доглядати. Це самі плодові дерева? Плодові дерева, з них 90 дерев груші, яблуні, 10 груш, 80 яблунь, 5 персиків і 5 сливок. Події на Майдані, смертю сучасних українських героїв стали фактором, що змінив мислення українців та ставлення як до своєї держави, так і до світу, що нас оточує. Україна стала державою активних людей та активних дітей, які не бояться пропонувати свої ідеї та втілювати їх в життя.